Отже, друзі, ну не випадково у нас практично весь ефір зараз пронизаний цією думкою про те, а як знищити російські наступальні можливості і знищити можливості обстрілювати ракетами територію України, ну і цими дронами, звичайно, дронами-мопедами. На сьогодні ситуація є тяжкою, хоча ми відзначаємо якісну роботу української протиповітряної оборони, що дуже важливо. Я вважаю, що тут у нас відбулась навіть не еволюція, а справжня революція. Але зрозуміло, що треба працювати і посилювати захист. На зв'язку з нами зараз Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Антоне, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. У нас відбуваються зрушення. По-перше, українська протиповітряна оборона посилюється тими моделями і засобами, які були недосяжними на сьогодні для України. По-друге, насправді, оце виведення з ладу щонайменше двох російських стратегічних бомбардувальників – це важлива подія. Але мені здається, що таким переламним моментом буде перший збитий в повітрі над Росією або над Білорусією ракетоносій. А це може бути і стратегічний бомбардувальник, це може бути і МіГ-31, який калібри несе. Але зрозуміло, що це треба робити. І точно треба топити носії ракет, які перебувають в акваторії Чорного моря. Топити Чорноморський флот Російської Федерації. Як ви вважаєте, в зв'язку з сьогоднішнім обстрілом ми стали ближчими до того, щоб отримати відповідні засоби для того, щоб це робити? Ну, загалом, якщо просто підсумувати, то можна сказати, будь-який російський обстріл, він наближує нас до того, що наші партнери і Сполучені Штати, Великобританія, і країни НАТО будуть допомагати нам більш якісною зброєю. Тією зброєю, яка буде забезпечити нам протиповітряну оборону з одного боку, і з іншого боку, і забезпечити максимально можливі на даному етапі засоби вогневого враження для враження противника на більш глибоку глибину, ніж ми зараз маємо це. Тому, в принципі, ці речі, які діє Російська Федерація, вони тільки підштовху до цього. Але ми можемо просто проаналізувати на сьогоднішній момент, що зробила Російська Федерація, її потенціал, і можемо зробити певні висновки. Якщо просто порівняти ті ракетні удари, які були до цього, ми знаємо, що були ракетні удари, де застосовувалися більше 70 ракет, і доставлені використовували. На сьогоднішній момент ми говоримо про те, що вони використали максимально той ресурс, який у нас є. Про це кажуть і всі військові, і Генеральний штаб, і прес-служби Збройних сил України, що вони те, що в них було, максимально застосували. Це перший момент. Якщо ми проаналізуємо те, що вони максимально застосували, то ми бачимо, що вони використали ракети різних типів, знову ж таки. І Х-111, і Х-555. Тобто вони використали не лише літаки Ту-95, вони ще використали інші літаки, які також можуть бути носіями крилатих ракет, але меншої дальності дії. Тобто вони максимально те, що в них є, при тому, що не лише одного типу, а різного типу на різних відстанях використовували. Це теж показало те, що вони вишкробують, як то кажуть, дістають із закромів все, що в них може бути для того, щоб застосовувати проти нас. Але ще один можливий момент, відбувається певна теж зміна. Ми маємо теж розуміти, що Російська Федерація достатньо потужний ворог, який достатньо підлий ворог, який постійно вишуковує можливі шляхи нанесення по нашим інфраструктурним об'єктам ударів з різних позицій, з різних точок, щоб воно було неочікувано, щоб воно було неоднаково. І кожного разу ці ракетні удари, вони роблять певні теж висновки, ми робимо певні висновки з тих. То буває, було, ми вже помітили, що вони по понеділках робили. Потім вони вже переключилися понеділок, середа, п'ятниця, четвер. Потім вони знову ж таки вводили певну систему. Потім хаотичні якісь дні вони вибирали для того, щоб наносити удари. Це одна сторона. Інша сторона, вони наносили удари переважно або з Каспійського моря, або там з Чорного моря, або в районі Волгодонська. Зараз ми бачимо, що вони вже використали навіть можливість запуску ракет вже поблизу самої авіаційної бази «Енгельс». І вже знаємо, які наслідки цього, що навіть ракета, яка стартувала з цього регіону, вона потрапила біля Волгограда, впала. Тобто ми бачимо, що вони креативять, як то кажуть, в лапках, але ми бачимо, які наслідки цього відбуваються. І головний висновок – це, знову ж таки, з кожною ракетною атакою, яка вчиняє Російська Федерація, вона втрачає свій потенціал ракетний, і вона допомагає таким чином нам, щоб наші партнери допомагали нам ще більше, ніж вони допомагали до цього.
Ну, так, ракетний потенціал, мабуть, витрачають, звичайно, але ми з вами не будемо орієнтуватися на це гасло, що все, у росіян закінчуються ракети. Так? Тому, безумовно. Так, і чому це важливо робити, я вважаю, ну, як прийнято у військових, треба в принципі виходити з найгіршого з можливих сценаріїв для організації правильної оборони. Це абсолютно правильний підхід, тим більше, що росіяни намагаються притягнути балістичні ракети з Ірану, і про кількість цих ракет нам нічого не відомо. Ну, відомо дещо про дальність. Ось, а в цьому зв'язку наші перспективи, нарешті, щоб західна цивілізація, ну, вона ніби прокинулася, та? Але щоб вона вже, ну, швидше діяла після цього прокидання, є позитивні ознаки. А позитивні ознаки полягають в тому, що з тих комплексів, які здатні збивати саме балістичні ракети, ведеться зараз розмова про те, що Україна отримає систему Патріот. Так, ну, це поки що такі політичні розмови, скажімо. І те, що Україна отримує, очевидно, дуже просунуту, дуже модернову систему франко-італійського виробництва «Мамба». Оцініть, будь ласка, можливості для прикриття неба над інфраструктурними об'єктами. Ми з вами не наївні. Я пам'ятаю, як ми вимагали закрити небо над Україною, так? Але ми розуміємо, що це відбувається поетапно, розтягнуто в часі, і нам потрібно зараз захистити свою стратегічну інфраструктуру. В цьому зв'язку ось цей обстріл, він наблизив можливості України отримати достатню кількість систем не лише протиповітряної, а й протиракетної оборони. Ну, дивіться, тут вам достатньо важко сказати, відповісти на це питання так або ні, але все ж таки, я переконаний в тому, що наші партнери, вони бачать цю ситуацію, вони прекрасно бачать, що Російська Федерація діє як країна-терорист, яка діє регулярними обстрілами, знищує саме критичну інфраструктуру, і ми бачимо, що країна погружається в темряву, країна залишається без електрики, без опалення, іноді навіть без води. І це бачать наші партнери. І це підштовхує наших партнерів для того, щоб постачати сучасне ракетне озброєння, а в першу чергу засоби протиповітряної оборони. Те, що зараз йде розмова про передачу комплексу «Петріот», це дуже важливий крок, тому що ми будемо говорити про те, що ми забезпечимо прикриття повітряного простору не лише на цих висотах, які забезпечували прикриття ті самі зенітно-ракетні комплекси «Тор», чи удосконалений «Хок», чи «Айріс», які ми отримали, чи сам ПТ, які ми теж отримали наших партнерів. Ми вже будемо говорити на відстані більше 100 кілометрів. Тобто ми можемо вже бачити ці ракети, які летять до території України, на більше відстані і знову ж таки більш скоріше реагувати на ці обстріли. Це дуже важливий крок. І таким чином ми зможемо побудувати вже відповідну систему протиповітряної оборони, і не лише протиповітряної, а протиракетної оборони. Хочу, щоб всі розуміли, бо якщо ми кажемо про протиракетну оборону, це в першу чергу це захист від балістичних ракет. Це дуже складний момент, тому що саме від балістичної ракети наша система протиповітряної оборони, яка у нас існує, вона, ну, недостатньо ефективна, будемо так м'яко кажучи говорити. Тому можливість передання з боку Ірану в Російську Федерацію ракет балістичних, це вже певна загроза для нас. І це може певним чином вплинути на хід подальших бойових дій. З точки зору там нашої можливості прикриття тих чи інших інфраструктурних об'єктів. Якщо крилату ракету можна побачити і збити заздалегідь, ми, в принципі, вже володіємо цими засобами і навчилися їх збивати, по балістичні ракети ми не маємо тих засобів, щоб збивати. І тому отримання комплексів «Петріот», воно саме забезпечить нам ту можливість, щоб ми могли вже знищувати саме балістичні ракети. І тут це дуже важливий крок. І я вірю в те, що ці комплекси рано чи пізно будуть в нас. Але, знову ж таки, дуже важливо, щоб вони якомога швидше пішли до нас. Це перше. І друге, щоб в нас був відповідний персонал для того, щоб міг працювати на цих комплексах. Це складні комплекси, це сучасні комплекси, і потрібно готувати персонал заздалегідь. І підготовка там буде тривати не 2-3 місяці, не 2-3 тижні, скажімо так, а це підготовка має тривати місяць, як мінімум, а то навіть і більше. Тому обговорення обговоренням, але діяти в цьому напрямку потрібно ще швидше. І в цьому контексті важливо, щоб наші партнери розуміли,
що цей флажок, коли Іран поставить нам балістичні ракети, це не нам, даруйте, не нам, нашим ворогам поставить. Да-да-да, вибачаюсь, коли Іран поставить Російській Федерації балістичні ракети, то це вже буде певний прогрес для того, щоб вони розуміли, що це, ну, в будь-якому разі потрібно передавати комплекси «Петріот». Система протиповітряної протиракетної оборони – це така комплексна система, яка використовує і авіацію протиповітряної оборони. Та, ну, ми багато разів говоримо про те, що Україна потребує новіших машин, новіших винищувачів. Як правило, тут одразу називають F-16 американські, але навіть питання із ще радянськими МІГ-29 досі не вирішено. Здавалося б, от кожен міг би подумати, ну, на біса нам старі радянські МІГ-29, але справа в тому, що ці машини, які перебувають на озброєнні країни НАТО, вони модернізовані під стандарти Північно-Атлантичного альянсу. Що це означає? Що цей МІГ-29, він може нести зброю, яка і ракети, які є на озброєнні країн НАТО. І це дуже важливо, так? В зв'язку із цим, слухайте, ну оцей хоча б проміжний пункт, щоб Україна отримала хоча б ці винищувачі, що дозволить суттєво посилити протиповітряну оборону. Я просто два слова скажу. Я сьогодні бачив інформацію, що один з наших бійців збив крилату ракету з крупнокаліберного кулемету. Тут просто... Я теж це бачу. Так, то розуміючи цю обставину, наскільки підвищиться ефективність протиповітряної оборони, якщо на чергування встане певна кількість тих самих модернізованих МІГ-29. Ну, на сьогодні ми вже підштовхнемо це питання от на тлі цих варварських обстрілів цивільної інфраструктури. Як ви думаєте? Ну, ви знаєте, я так само, як будь-який українець в нашій країні, вважаю, що це питання рухалося набагато швидше. І питання і отримання авіації літаків МІГ-29 з країн Східної Європи, і питання отримання засобів протиповітряної оборони з Греції, яка нещодавно теж сказала, якщо ми отримаємо Петріоти, ну, Греція отримає Петріоти, то вона буде готова передати комплекс С-300 та інший комплекс, який перебуває на території Греції. То я би хотів, щоб це питання рухалося набагато швидше. Але, знову ж таки, є купа низка різних обставин, політичних і не лише політичних, які просто, ну, не дозволяється робити набагато швидше. Кожна країна, ми маємо теж розуміти, вона думає про свою безпеку. І Греція про свою безпеку, і Словаччина, і Польща. І вони, передаючи це озброєння нам, мають теж розраховувати на те, що вони отримують взамін від партнерів по країнах НАТО. І тому те рішення, яке було прийнято на одному з Рамштайнів, що країни Східної Європи передають частину озброєння Україні, а потім Німеччина і інші країни передають частину власного озброєння країнам Східної Європи, воно було правильно. Правильно, безумовно. Але його потрібно пришвидшувати. Було на першому етапі і зараз, в принципі, навіть продовжувати. Бо на території цих країн існує дуже велика кількість російського радянського озброєння, яке, в принципі, буде нам в нагоді для того, щоб проводити і контрнаступальні дії, і таке інше. І ми, до речі, знаємо, нещодавно було інтерв'ю Залужного, де він, в принципі, сказав, яка існує в нас потреба і по танках, і по БМП, і по артилерійському озброєнню. І це достатньо великий об'єм, який нам потрібен для захисту і проведення контрнаступальних дій. Це справді великий об'єм, який озвучив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Як думаєте, побачивши ці цифри кількості танків, бронетехніки, ракет, наші партнери не злякалися? Я думаю, що трішки злякалися. Але тим не менш... В них частина, це ж мова йде не про кожну конкретну країну. І якщо розглядати конкретну країну, то да, безумовно, такі показники достатньо великі. А якщо розглядати це в комплексі, якщо це країни НАТО, країни Європейського Союзу, якщо вони разом реалізують цю політику допомоги Україні, то, в принципі, той об'єм, який там визначений, він не такий космічний. Він, в принципі, реалізуємий. І реалізуємий і Сполученими Штатами, і Великобританією, і Канадою, і провідними країнами Західної Європи. Це, в принципі, може бути реалізовано. Це не фантастично. Просто для нас звучить там 200, 300, 700, але по факту це може бути. Якщо просто порахувати ті самі гаубиці, які нам передали за ці 9 місяців, то більше 100 гаубиць М777 нам передали. І це було взагалі це тільки дозовано, а той об'єм, який в них ще залишається на складах, він великий, і в Сполучених Штатах в першу чергу. Тому, хоча цифри це достатньо такі великі для нас, але
вони не такі страшні по об'ємам, які можуть, в принципі, наші партнери нам надати. Ну, в озброєнні маю на увазі. І знаєте, ви зараз підтвердили от ту думку, яку я вже озвучував якось в ефірі, про те, що насправді, якщо подивитись на геополітичний конфлікт між цивілізацією і диктатурою, те, що відбувається зараз, ця війна і вторгнення Росії в Україну, тоді взагалі важко уявити, як країна, яка має 1,2% валового внутрішнього продукту, може протидіяти зусиллям коаліції, там антиросійської коаліції, яка сама не воює. Це російський фейк, що вони воюють з НАТО, але допомагає зброєю Україні. Ну от мені здається, що ви зараз розклали цю ситуацію, що насправді ці цифри, які озвучив генерал Залужний, вони не є фантастичними. Якщо мова, звісно, йде про те, що є бажання цю війну завершити якомога швидше і завершити на справедливих умовах, а не методом капітуляції. Ось, а скажіть, надзвичайно мене хвилює, та і вас, я думаю, наступне питання, що, ну, ми маємо дорослішати, правда? Ми маємо країну, яка показала, що вона здатна себе захищати. Це дуже важливо. Але треба йти далі. І, на жаль, так історично склалося, що ті покоління політиків, які керували країною, залишили її, ну, от ракетну країну залишили без ракет. Ну, це ж правда. Я би тут би якісь коми і точки розставляв би, але, друзі, ну, на жаль, це правда, і це треба визнати. Ось, а як нам виправляти нашим поколінням, для того, щоб ці бомби, фугаси і ракети не сипались вже на голови нашим дітям? Тобто, чи здатні ми насправді зараз організувати виробництво тих же БПЛА, ракет з дальністю, ну, я би сказав би, там, в 1000 кілометрів. Ну, щоб ворог чітко розумів, що у нього під ударом. Як ви вважаєте, напружуючи всі зусилля і концентруючи політику на цей напрямок, ми зможемо зробити те, що, на жаль, було втрачено? Ну, дивіться, якщо просто проаналізувати, що зараз відбувається в нашій оборонній промисловості, і знову ж таки, повернутися до того бекграунду, який наша оборонна промисловість має, я маю на увазі, в першу чергу, науковий потенціал, то, в принципі, зараз відбувається наступний процес. Перше, якщо ми бачимо, як діє «Укроборонпром» і наші підприємства оборонної промисловості, вони намагаються створювати партнерські відносини з країнами Східної Європи, з виробниками оборонної продукції країн Східної Європи. Це значить, є, відкривається можливість отримання певних технологічних рішень. Відкривається наступний момент. Партнерські відносини, вони реалізуються в тому числі в організації процесу ремонту військової техніки в країнах Східної Європи. І ремонту нашої військової техніки, їхньої військової техніки, яка була передана нам для ведення бойових дій. Тобто ми створюємо вже таку певну систему, якщо просто узагальнити, співпраці. Тобто Україна і українські ОПК поступово достатньо потужно починає інтегруватися в ту систему ОПК, оборонно-промислового комплексу країн Східної Європи. Це дуже великий поштовх. Вони нам можуть багато чого дати, і так само можемо дати ми їм з точки зору тих наукових досягнень, тих наукових можливостей, які ми мали, того наукового потенціалу, який ми мали. Тобто є можливість стартанути ще краще, ще, ну, в будь-якому разі набагато краще, ніж це було раніше. Другий наступний момент – це те, що стосовно ракетного озброєння. Безумовно, в Україні був і залишається необхідний потенціал для того, щоб створювати необхідне ракетне озброєння. Якщо ми не можемо, умовно кажучи, на нашій території, на наших майданчиках створювати ракетне озброєння, то можемо це зробити на території наших партнерів. І це певний крок. Ми знаємо велику кількість проєктів, які реалізовувались. Тайфун-1, Тайфун-2, Тайфун-3 для ракетних систем залпового вогню. Це та сама Вільха-Р, ракетна система залпового вогню, яка може стріляти на відстані і більше 100 кілометрів. Є проєкт Сапсан, який реалізовувався на КБ Південне. Цей проєкт так само може бути реалізований. І тут ми можемо говорити на відстані не лише там 300 кілометрів, можемо говорити про відстані 500 кілометрів. Тобто ми здатні це виробляти, якщо не в нас, але в наших партнерах, з якими у нас зараз дуже тісні відносини. Якщо ж говорити про безпілотні літальні апарати, то після 2014 року наша оборонна промисловість зробила дуже великий стрибок в контексті створення безпілотних літальних апаратів. Дуже великий стрибок. У нас є багато виробників, які випускають безпілотники тактичного рівня. І вже з'явилися нові
впродовж цієї активної фази бойових дій у 2022 році, коли вже ми знаємо, що безпілотник Shark з'явився від компанії Укрспід Systems. І є низка інших виробників також, які випускають безпілотники. Так, мова йде про стратегічні безпілотники, які можуть діяти там впродовж кількох діб в повітрі і здійснювати моніторинг радіоефіру, наводити ракети, наводити авіацію. Це зовсім інше, скажімо так, парадігма, це наступний етап. Але я переконаний в цьому, що ми рано чи пізно до цього прийдемо. Ми знаємо, що вже є проект ДІКАТ, який організовує компанія «Інфозахист», який теж, в принципі, є, умовно кажучи, там українським аваксом. Тобто є наукові розробки, є наукові рішення в системі в контексті створення безпілотних літальних апаратів, які можна розвивати і надалі. І ми можемо їх виготовляти. Це реально. У нас є для цього потенціал. Людський в першу чергу. Технологічний, я думаю, що з нашими партнерами разом ми зможемо реалізувати ці всі рішення, які зараз реалізуються. Але ще один важливий момент. «Укроборона», ми знаємо, реалізує теж проект створення безпілотного літального апарату, який буде літати на велику відстань. Тому, бачите, оборонна промисловість, вона здатна, наша українська оборонна промисловість здатна на багато чого. Ну і оборонна промисловість – це мотор взагалі розвитку економіки в багатьох країнах. І мотор, точно мотор розвитку технологій. Тому що всі технології, як правило, застосовуються спочатку в військовому сегменті, а потім їх вже використовують під час виробництва там цивільних різних речей. А я, знаєте, я думаю, я зараз просто до наших слухачів і до наших глядачів, ті, хто нас дивляться, люди, які дивляться нас в Ютубі, не забувайте про Ютуб, шановні. Я скажу, що це не є фантастикою, а ось ці мрії про те, що українською ракетою буде збито російський стратегічний бомбардувальник. Я би хотів, щоб це сталося над територією самої Російської Федерації. Це було б дуже символічно. А і як не стало фантастикою знищення, як заявлено, українськими ракетами «Нептун», а це підтверджують і українські джерела, і партнерські джерела іноземні, російського флагману Чорноморського флоту крейсера «Москва». Це ж було красиво, і це було повчально дуже. Та? Тому я сподіваюся, що з російською стратегічною авіацією відбудеться щось подібне в недалекому майбутньому. А ви зачепили тему, пане Антоне, підготовки українських військових для роботи на західних комплексах протиповітряної і протиракетної оборони. А що ви скажете про підготовку українських пілотів? Ті, хто бачили роботу українських пілотів на фронті, так, вони розуміють якість цієї роботи і, я би сказав, майстерність пілотів, на яких висотах вони працюють, які протиракетні маневри вони здійснюють, так? Це справді, це те, що в підручники, мені здається, потрапить. А мені доводилося чути, зокрема, полковник Світан в моєму ефірі говорив, що перенавчити українських льотчиків з МіГ-29 на той же F-16, як він сказав, ну це місяць часу потрібно. Що, можливо, вам відомо, чи йде зараз ця робота, і насправді, наскільки це питання, яке можна вирішити достатньо оперативно? Дивіться, насправді мені невідомо, чи йде ця робота. Я тільки по таких ознаках можу просто робити певні висновки. Те, що Сполучені Штати передбачили в бюджеті необхідну суму коштів для того, щоб здійснювати підготовку українських пілотів, це певна ознака того, що вони, в принципі, вбачають, що рано чи пізно українська авіація буде змінена від радянської авіації і там будуть використовуватися зразки західного виробництва. Тому я думаю, що ми багато чого не знаємо. Я багато чого знаю більше Генеральний штаб, в нього потрібно запитати стосовно підготовки пілотів. Але я думаю, що теж таки наші пілоти вже готуються. Ми бачили кілька хлопців, які були в Сполучених Штатах, вони спілкувалися з американськими пілотами, вони бачили ці зразки безпосередні, вони сиділи в них, вони знають, як то кажуть, що це за зброя і як її можна застосовувати. Але ж питання полягає в політичному аспекті, щоб все ж таки було прийнято реальне рішення, хлопці, так, ми будемо приходити, так, хлопці, ми будемо тренуватися. І я думаю, що наші хлопці, вони здатні будуть освоїти ці літаки за місяць. Питання полягає зовсім в іншому. Питання полягає в тому, що, отримуючи західні літаки, нам потрібно
змінювати певну нашу внутрішню інфраструктуру, мається на увазі матеріально-технічне забезпечення. Нам потрібно буде переходити постійно на інші зразки авіаційного озброєння. А це, знову ж таки, дуже витратно. Ми маємо теж пристосовувати нашу оборонну промисловість, тобто наші підприємства, щоб вони були здатні здійснювати поточний ремонт. І не лише поточний ремонт, а взагалі ремонт цієї авіаційної техніки на території України. Якщо не на території України, то на території наших партнерів. Тобто це великий комплекс проблем, які виникає після того, як ми можемо отримати саме літаки західного виробництва, американського, чи F-16, чи F-15. Ми бачимо ситуацію, наприклад, з тими гаубицями німецькими, ремонт яких зараз відбувається в країнах Балтії. Тому це певна проблема була на початковому етапі. Зараз ця проблема вирішена. І ми маємо теж зрозуміти, що це питання в отриманні літаків тактичної авіації полягає не лише в тому, щоб отримати їх просто як залізо, а в тому, щоб налагодити всю необхідну інфраструктуру, матеріально-технічне забезпечення і ремонт, щоб ці літаки можна було використовувати максимально ефективно. Багато всього треба зробити, шановні, але ніхто й не казав, що буде легко. Але ж ми хочемо жити, правда, і ми хочемо, щоб наша країна перемогла. Антон Міхненко з нами був на зв'язку, військовий експерт.